Всім бажаємо здоров'я, і сьогодні поставили нові ворота гаражні. Оці старі прийшлось зрізати, бо вони не відкривались. І ось так нові виглядають. Виконані вони з товщини метала 3 мм. Стоїть звичайний гаражний замок на 5 ригелів. Просто погрунтовані. А для замовлення таких воріт звертайтесь за номером телефону в шапці профілю і вам прорахують будь-який розмір. Всім мирного неба над головою і гарного настрою. Всім до побачення.